посеред парку та з перев'язаною пащою. У Луцьку в центральному парку люди знайшли мертвого пса. Світлини облетіли Фейсбук і викликали бурхливу реакцію людей. Більшість зійшлися на тому, що хтось навмисно задушив тварину. За словами автора публікації, собака породистий та явно має господаря. Тож, хто міг вчинити таке звірство із твариною, ми вирішили розібратися. Інцидент трапився 9 листопада о 6 ранку. Як повідомили у департаменті муніципальної варти Луцької мерії, наразі це питання вивчають. Однак на місці, де це сталося, немає камер відеоспостереження, тому встановити особу вбивці пса буде складно. Ми зараз якби розбираємося з цим всім випадком, бо кажу, це дуже складна ситуація в встановленні хоча б якоїсь інформації. Тіло пса забрали працівники комунального підприємства «Парки і сквери». Як повідомили комунальники, собаку просто викинули на смітник. Виявили громадяни, наші працівники ще не дійшли туди прибираючи, але вивезли звідти. Куди поділите ту собаку? Смітник. Згодом у мережі лучанка Ірина Ільчук розповіла, що спілкувалася із чоловіком, який і був учасником трагічної ситуації. За її словами, чоловік, ім'я якого невідоме, гуляв із своєю собакою у центральному парку близько 6 ранку. Раптом ні звідки з'явився бійцівський пес і почав кусати його собаку. З цього все і почалося. Орієнтовно в 6:15 ранку він біг по алеї з ялинками, а за 2 метри перед ним його кокер. Зі спини моментально вилітає цей пес і накидується на його собаку, впинається в шию кокеру. Собака без повідка чи ошейника, а поруч не було господаря. На дворі ще ніч, жодної людини довкола. Власник безрезультатно намагався сам відтащити собаку. Тут ішов хлопець, власник його покликав і попросив допомогти. Хлопець відтащив велику собаку, через якісь секунди хлопцю не вистачає сили, він відпускає собаку. Великий пес знову біжить і хапає зубами кокера. Тоді власник кокера просить хлопця, щоб той тримав його кокера, а він буде відтаскувати велику собаку. Він його відтаскує, фіксує і лягає на нього всім тілом. Тоді в темряві власник кокера просить хлопця знайти його повідок, щоб перев'язати морду. Через деякий час великий пес припинив гавкати, а далі і дихати. На місце викликали медиків та поліцію. За інформацією жінки, на виклик прибула тільки карета швидкої допомоги. Власник кокера не хотів його вбивати. Можливо, випадково затислась сонна артерія. Приїхала тільки швидка згодом. Власника забрали в травмпункт. Бездиханна собака залишилась там в парку. На морді в собаки повідок, що належав ще попередній собаці власника кокера. В обласному центрі екстреної медичної допомоги підтвердили, що чоловік отримав рани рук. Від госпіталізації він відмовився. У поліції інцидент прокоментували так. Поліція ніхто не звертався. Дану інформацію виявили під час моніторингу соцмереж. Відомості зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Наразі триває перевірка. Справою займається відділ превенції. Чи мав на меті чоловік вбити пса, невідомо. Але чимало лучан скаржаться, що не раз бачили собаку схожої породи без господаря, повідка та намордника.